Ця виставка складається з таких трьох частин. Перша частина – це замість ялинки зимові букети або так звані новорічні композиції. Ми представили тут приблизно 50 таких виставочних робіт. Друга частина цієї виставки – це дідух, різдвяний дух, 20-25 дідухів. Третя така частина нашої виставки – це українське село зустрічає Різдво. Там такі чобітки – це початок Миколая, який відкриває різдвяно-новорічні свята. Ми бачимо, що там у цьому чобітках є невеличкі подарунки, сувенірки, це і вертепи. Ми бачимо шопки, які показані тут. Тут приблизно 30 експонатів. І що цікаво, ви бачите, ми в центрі нашої цієї експозиції сувенір 20-го року. Це Миша, от вона запрошує до себе на кавування. Цю карту привезли учні Куликівської школи Кременецького району. Ця карта України виготовлена із моху. Кожна наша область вказана такими шариками. І в такому воно засніженому вигляді, тобто дійсно як українське Різдво і взагалі зима в Україні десь подорожує нашою країною.